Відпочиваючи, не зашкодь природі. Фахівці ДСНС ще раз нагадали правила поведінки у лісі, спілкувалися безпосередньо із відпочиваючими. Місцем зустрічі обрали зони відпочинку у Галицькому районі. Насамперед рятувальники розповідали про правила розведення вогню. Так розкладати багаття можна у безвітряну погоду і на відстані не менше за 15 метрів від будівель чи споруд. Неприпустимо залишати вогонь без нагляду. Також заборонено покидати місце відпочинку, не переконавшись, що вогонь погашений. Людям пояснили, у спеку вводяться тимчасові обмеження на відвідування лісів. Неприборкані вогняна та водяна стихія несуть чималу небезпеку для природи та людей. Також рятувальники описали причини нещасних випадків на водоймах та жахливі наслідки спустошливих лісових пожеж. Щоби не забути правила поведінки в рекреаційній зоні, кожному відпочиваючому вручили пам'ятні листівки. Безпечний відпочинок – це дуже важливо, тому що стати причиною пожежі дуже легко. Залишити недопалок чи сірник, чи люди тепер дуже часто виїжджають на шашлик і забувають залити ці залишки жару, залити водою. А воно при такій погоді дуже легко займається. І, скажімо так, маленька іскорка може стати причиною великої біди. Сьогодні в свято ми з друзями, з сім'єю відпочивали на природі, смажили шашлик. Як бачите, ми багато Гаття в нас погасло. При від'їзді додому ми також полиємо його водою, щоб не залишати нічого такого шкідливого на природі, що може зашкодити природі. Так само дітям об'ясняємо нашим, що як себе треба поводити на природі акуратно, не залишати сміття, багаття.